великим. І розуміємо, що кожен з нас є частинкою народу. Народ – це великий єдиний організм, єдине велике тіло. І кожен з нас є клітинкою того тіла. А родини наші, роди наші є органами того тіла і системи органів того тіла. Відайте це. І якщо ви відчуєте себе частиною, з єдиним цілим, частинкою народу, відчуєте свою потрібність, свою корисність тому єдиному тілу, єдиному цілому, тоді відчується, як наповнюється змістом ваше життя. Відчуєте, як просто неоціненна радість в вашому кожному дні розкривається. Бо потрібні ви, потрібен кожен з нас тому єдиному цілому народові.